Споживча кооперація Тернопільщини багата своєю історією та традиціями, які створювались тисячами працівників. 20 листопада Тернопільська облспоживспілка відзначила 80-річний ювілей. З цієї нагоди у селі Острів освятили та відкрили капличку Архангела Михаїла. Я прошу сьогодні, би Бог вам дав здоров'я, мудрості, щоб ви могли ще довгі роки працювати. Щоб ми були все молоденькі, здорові, не хворіли, щасливі. Нехай Господь Бог кріпить і сили нас. На освяченні каплички Архангела Михаїла були кооператори різних поколінь. Голова правління Тернопільської облспоживспілки Михайло Лазар каже, саме це місце вибрали не випадково. Тут дуже багато людей, а місце, промислове місце, де нема якоїсь святині такої, щоб перехреститись, і тут є м'ясокомбінат, заморозка, і от підприємство ще одне, яке зернопереробне займається. І тут ще працюючих є десь біля 300-400 чоловік у день, це добрий населений пункт. Тому ми вирішили, нехай люди йдуть на роботу, помоляться, і щоб їм Бог дав доброї долі і доброго дня. Ми не тільки, як кажуть, будуємо виробничі, а кооперація – це взаємодопомога, це справедливість, це духовність. А ця капличка, я так думаю, за задумом, так же ж це все показує духовна внутрішність споживчої кооперації, направленість на соціальне забезпечення людей. Тобто кооперація разом з людьми, можемо сказати так, кооперація разом з Богом. І свідчення цьому, як кажуть, побудова цієї каплички. Більше про цю подію дивіться незабаром у програмі Галини Мацейків «Погляд зблизька».